Запустив. Закинув. Є? Є. Вимкнув. Вимкнув. Тебе теж вимкнув і тебе увімкнув. Все, нормас. Що ти, сама налаштувалася? Комікс. Прикіл. А, тут є Омнімена з вусами, дядько. А можна збільшити, ні? Що ти там налаштувала? Повірити їй чи що? Давай я їй повірю. Тут є українська мова. На старті відразу. Неймовірно. Добре, погнали. Немає складності вибору. Тому будемо страждати, якщо що. Dragonfly. Маленький дослідницький човник міжпланетної співдружності з екіпажем із 6 осіб вирушає у віддалені куточки космосу. Це виживач чи що це таке, побачимо. Відвідавши чимало світів і вивчивши багато планет, дослідницька місія завершується. Однак дорогою додому на екіпаж чекає ще одне завдання. Попри ризик, астрогатор Новік самостійно береться за видобуток рідкісного надзвичайно цінного мінералу. Новік добуває мінерал, але розплачується зламаною ногою і нестерпним болем. Це якийсь Старфілд відбувається. Однак нещасний випадок не заважає екіпажу святкувати завершення дослідницького циклу. То був час великого успіху та єднання. Задоволені люди встановлюють курс на дім і йдуть на заслужений відпочинок у камері гібернації. Як з цього чужого там теж такі камери були. Але я дивлюсь, не сталося, як гадалося. Ми на якомусь типу Марсі. Звуку собі піддати треба, і вам теж, так? Нікого нема, прикинь. Як у мене в чаті на стрімі, нікого нема. Так. Якщо що, пофігу, зробимо вигляд, що це був запис нумограї. Давай. Що? Симулятор вставання зранку. Допоможіть! А як керувати? А, диви, як незручно. Можна так? Коваль тут є. Поможіть! Допоможіть. Як незручно. Ще підкручу, щось так тихо говорить. 40 давай. Think, Mark, think. My head is killing me. I don't know what I'm doing here. Where I am exactly. Someone answer me. God damn it. Дуже красиво вон там пісочок вдувається. Давай. Нормально так виспались, так? Okay. Nothing's broken. I can walk. Where's everyone gone? Why isn't one answering me? Я звідки знаю? Шрифти, до речі, непогані, мені подобаються. Зараз бімба буде. Бабах. А, це... Правдіво. Ви там? Base? I heard you for a moment. My receiver's dead, but the transmitter may Привіт. still be working.
Це симулятор ходіння, чи це виживач? Я не прочитав, але мені зацікавилась сама ця атмосфера прикольна. Радіомаяк відсутній. Курва. Рівень кисню. Цікаво, хто перекладав, бо я не знаю. Журнал місії. Ну, анімації теж кайфові. Запас їжі. Трошки є. Що це таке? Якийсь вимірювач. Just like I thought. Nothing. I'm on my own. Прикинь. The beacon can't be detected either. А ну по звуку що, як мене чутно, як чутно гру. Я трошки ще підкручу, бо мені щось тихо. То закривай. Опа, мапа, так? Це ж мапа? Нотатки це. Здоров, Скайсонг. Де звук? Звуку нема. Беззвучний Скайсонг сьогодні. Є звук. Добрий вечір, а про що взагалі гра? Про космічні невдалі подорожі. Чесно кажучи, сам не знаю. Я глянув, прикольна назва, українська є. Чому би не спробувати. Видавництво поляки. Треба мацати. Хоча у них там є одна зашкварка, але це таке. То у нас в наш час не без зашкварків, ну. Мені вона самому теж тихо. Зараз ще підкручу. Ну прямо тихо-тихо грається. Місце приземлення. Я б що зробив? Я б зробив, напевно... Звук музики трошки. Вона дуже тихо балакає, прямо капець. Прямо ледь-ледь її чутно. Ух ти, оце дуже голосно було. Це що таке? Я собі накрутив звуку, а тут такий гідових є. Сказав голосом Термінатора з МК-11. Гідовий гір. Додивляйся, анімації поважно зроблені. Та зачиняй свої нотатки, пішли. Ким поговоримо? Подайте, я прийду до вас. Just wait here. I just need to get a sense of my surroundings. Landmarks. Well done, past me. You didn't disappoint after all. Це по лему. Oh, I sound like... I need to stop doing this. Ну, я так показую. Це релізний стрім, вона сьогодні вийшла. Hey, crocodile. Гей, крокодайл. Where are you? Що це таке? Це в око струблять? А, ну та. Крокодайл. Що крокодайл, що тут? See you later, alligator. Орієнтир. That has an interesting shape. Of a crocodile indeed. Дуже мені подобається, як вони анімації зробили. Прикольно. We have the first one. I need one more. Мені ходить сьогодні дозволять? An object I called needle. Нідл, голка? Ось тобі нідл. Right. It resembles the eye of a needle. Це капець, симулятор відмічування. I report that I have established my position. Time to hit the road. Це зараз дозволять ходить, та? Пускай мене. В-рух. Закидуй це в бекпек і погнали. Крокодайл, голка.
Там ще є. Пес. Ну, музяка, ой, бляха. Типу, брудний цей, і воно, типу, показує дуже це реалістично і ніфіга не видно. Реально буде ніфіга не видно, якщо запилючене. А тут нормально видно, а там запилючене. Тому що на сонце. А сонце для яке? Тут місяць і сонце, все відразу. Два спутника в цієї планети, як мінімум. Big Shift. А, руками. Реально, як для інді, дуже кайфово зроблені анімації. От мені прямо заходить. От прямо соковиті такі анімації, просто файно. Ну і пустеля непогано зроблена, і тіні гарні. З ким ти? Я в каньйоні. I'm in a canyon, which doesn't make it easy to navigate. I hope the data's trustworthy and you're close by. Що там? Dragonfly. I think I see our ship. Полетів You're not Дрегон. leaving without me, are you? Прикинь, покинули тебе, і що ти будеш тут робити сама? Локатор на те. Ага, це оця фігня. Oh, I have something on the tracker. I assume it's no one from the crew, so perhaps it's my beacon. Знайдіть радіомаяк за допомогою локатора. Окей. Як це? Ага. Я зрозумів, як це працює. Warm. Getting warmer. Звучка, звісно, водойма. Huh. There's water on this desert planet. Якщо є вода, то є і життя. Логічно, ні? Ну, дивлячись, яка вода, звісно. Ага, я віддалююсь. Підходить мені. Вона десь у водоймі чи що? Невідома рідина. Ну отож, не факт, що вода, а якась рідина. Or another liquid that did not allow the biocenosis to fall. Won't be easy to replenish drinking supplies. Not without tests. Filtration, as we all remember. Third rule. Куди ти вже одразу фляжку взяла, каже, будемо наливати. Так, флешбеки пішли. Коваль, бачу. Українець тут. Коваль. I was about to. Firewatch сильно нагадує. Firewatch трошки не така була Already мальовка, але awake? так. Good. Щось є в цьому. Симулятор бродіння і трендіння. Угу. Listener? Yeah, I don't know if you're awake, whether it's a post-hibernation apraxia. I'm awake. I'm awake. Just slowly. Now, try to get up slowly. Slowly. How are you holding up, Gorski? Don't get up just yet. Is it really so hard for you to remember a couple of simple rules? I have to stretch my legs. They're numb. Hibernation will do that. Just sit for a while. Назад закрилась. Хоп. А ні, це вона підтягнутися. Here, take it and remember the third rule. Yes, I know. Stay hydrated. In small sips. А мені водички. Always the first one to get up. I don't know how you do it, Merritt. It's a matter of habit. After so many cycles of cryogenic sleep, one either gets used to it or becomes a tortoise. Черепашку. Ніндзю. Koval, will you help me here? Sure, I'm coming. This is not our system. Has anyone noticed we're in the wrong place? Koval, it's not a good time. Yasna, look for yourself. This is not the right planet. Не туди прилетіли, You навігатор shouldn't be збився з walking пантелику. Koval, could you stop it? I'm telling you, we woke up in the wrong place. Yes, we heard you. І що ви будете Enough робити? of this, Yasna. Ага, водичка. Crew, Astrogator. debating chamber in 15 minutes. Як пити водичку? This can't be good. Guess we'll find out.
But first, here, hold on to it and remember. Типу в неї стерлась пам'ять. Це амнезію мені нагадує. Типу ти забув і походу ловиш флешбеки. Це нагадує мені амнезію. Та гра така. Крокодил, я в курсі. Воно десь тут прямо ось тут. Ага. Що це таке? Got you. I found it. Хтось загубив якусь блималку. Look for me on your trackers. А все, що сенс мені від цього трекера? А до чого тут оце наспівування? А що таке? Щось не до Петра. Типу і що? І сенс мені від цього трекера? Тепер. Знайшов блималку. Логічно було йти вздовж тієї водойми, так? Не отут тинятись. Якась суміш Overwatch з амнезією. Щось є в цьому. Так. Okay. Moving on. Ні, водоймою я не буду рухатись, бо там немає де як пройти взагалі. Просто так нам показують, ось тут є якась рідина. А може я вон там пройду, до речі. Як варіант. All right. No time to lose. Що я зробив не так? Ось тобі дивись, залазь. Як? Ось тут є. Давай. Ні, ну красиво намалювали. Окрім пустелі можна ще небо порозглядати. Time to go. Так я йду, давай, йди. Кинути ділянку. Квітувати. I found a way out of the valley, leading more or less towards the camp. Мені дуже подобається, як навчилися робити анімації паперу. Це ж типу папір, та. Опа. Глянь, як гарно. Колись таке вміли робити і дуже великі студії по типу Naughty Dog, в якихось Uncharted'ах вони малювали ці. Мапа там була така, я пам'ятаю, в першому чи в другому Uncharted'і. Отак тіліпалась, так туди-сюди. Ну, ви зрозуміли, коротше, урвище. Well, I can't go this Куди не way. можна. А куди можна? Прям ніяк, так? Ждіть, зараз ще, чекайте, зараз ще зробиться жахастик з цієї гри. Ну, з того, що я бачу, в неї всі ці... Всі ознаки того, що це буде горор. Так? Повільний симулятор ходіння, зараз ще якась почвара іншопланетна надибається. Ло. On some planets, such storms last for several hundred days. I hope it's not one of them. Вода найбезпечніше місце було, так що плаваємо. Це в книжці, це ж вільна інтерпретація. Там не сказано, що це вода, якась схожа рідина. Крокодил. Планети красиво намальовані. Окей, ледь-ледь ходить. Можна на тіні пороздивлятися, скафандр. Що там ще є щось? Все, він більше не корисний. Тому що вона ту блималку забрала собі в бекпек, і тепер, коротше, ця блималка показує нам, що
І не той во. Зяка не дуже мені подобається. Щось таке віл. Що віл? Що ти наспівуєш? О, тут темно, у тебе є ліхтарик? І оця штука світиться, але вона так світиться. Що сліпий дивиться. Конічна область. If this area is volcanically active, ash outbursts and extreme temperature changes may explain the extinction of local fauna and flora. But it's all just too idyllic. There's no dust in the air. The sky is clear, and the soil looks like laterite to me. Perhaps not highly fertile, but not entirely barren. А тут може бути життя, я про те й кажу, зараз якийсь цей іншопланетний почвар вискочить. Почвара. І буде за нами ганятись там, лякати, я хизи. Ну поки... Це на це вказує, але побачу. Ну, ігролад поки не цікавий, ми просто кудись ідемо і все. Але загалом так... О, красиво. Продовжуйте рухатись в бік табору. А я знаю, який там бік табору. Скажи. Був мій єдиний навігатор. Марсіянин жіночого роду. Я б не сказав, що тут прямо Марс, але схоже. Прикольно, там планета з кільцями. Чому схоже? Марс прямо. Просто зображують його трохи не стереотипно, як в Думі. Прямо червоне-червоне. Dead Stranding 2? Тільки від першої особи цього разу. Death Stranding 2 це Alan Wake 2, там теж починається все з голої дупи. Ну добре, Death Stranding не починається, а може? Я вже не пам'ятаю. Але дуп там вистачає. Я впав, піднімайся. Що за пісня? Якусь пісню наспівує. Де? Пісня з трейлеру. Я дивився тільки один трейлер ось цієї пісні. Як цим керувати? Ти що вона там хотіла, щоб я роздивився? Oh well. If it catches me, so be it. This suit will hold. Фандер витримає. Риба ти хочеш? So be it. Подивись. Я б зробив би на колесо мишки цю штуку, але... Ні. А, ось є. Намет. I can already see the camp. Over 400 meters in a straight line. I see you. Can you hear me? Сподіваюся, що їй подобається різати русню. Ну, було б непогано. Сьогодні вийшов трейлер, можна грати на каналі PlayStation. А, ну і так я сьогодні ще не дивився. Я сьогодні прийшов і придбав її. Як мені вилізти, злізти? Я думав, вона стрибати буде. Не буде стрибати. Діалог якийсь був. Діалог сама з собою. Монолог. Далі буде. The escarpment is about
10 meters high. It looks like I could slide down. Ну їдь, що. Ризикуємо чи пошукаємо інший спосіб? Я можу... On second thoughts, maybe not. The last thing I Maybe need not. now is an injury. Дуже крутий схил. Ще краще. I could secure a rope here, true, but Немає мотузки в тебе. for some reason I don't have one with me. А де шукати мотузку? Десь я прогавив мотузку. На цій штуці точно не. Ця штука вже все. З якихось причин мотузка досі не зі мною. Може обійти, може. Тут теж дурний спуск. Погий схил. Great. A route that won't break my neck. Окей, файно. I Спускайся. hope. Я сподіваюсь, каже. Приїхали. Okay. I'm at the bottom. Looks better from here. I'll be with you soon. Впасти не можна, в іншу сторону не підеш. Їсти не просить. Тут щось ігрове взагалі. Типу симулятор ходіння, наскільки я зрозумів. По типу Overwatch, амнезії. Щось типу того. О, тут ще й цей во. Буря. Піщана. Visibility could be better. Але не буде краще візибіліті. Maybe I should wait. А де ти вейтнеш? But if the storm gets worse, I'll be cut off from you. Ідемо, все. Вона не зможе, там вітер сильний. Зараз дує її та і все. Ну подивимось на гейм-овер. Ок задуває, звісно, капець. Озвучка, все, а ні, йде, ще йде. Вона гігне зараз. Може це сюжетно і потрібно так, щоб вона типу гігнула. Або вона просто знепритомніє. А ні, нормас. What happened? Where? На початок закинула, та? Ні? I was heading to Табір. Impossible. I'm much closer to my destination. I must have walked for some time. But I don't remember it. Did I black out again? Тепер підкручу звук. Якісь трабли з пам'яттю, де ти там? Прийдіть по мене. I'm so close, yet in my condition, every step is a strain. Валера. Вперед у невідоме. Це ви мене злякали, звісно. Я викрутив собі на максимум звук, бо тут дуже тиха гра. Ну вам можна накрутити в ОБС, в принципі. Але звук донатів я не цей от. Тепер мене лякають звуки ці. Гроші то є зло, правда. Їх треба позбуватись. Теж трабли з пам'яттю зрос, це амнезія космічного масштабу. Амнезія, я кажу прямо.
Забуває, ходить, щось там робить. Потім якась почвара буде, потім виявиться, що це почвара, одна з їхніх колег або один. Або не буде, буде просто симулятор ходіння. В принципі, і так нормас. Не дуже хочеться тікати від когось. А що воно треба? Нормас. А що ця штука не одну крапочку показує? Знову якісь печери пірдолюють. Пець. Коротше, інді-проєкти останнім часом підпрокачались. Ну, деякі, не всі. Конкретно цей дуже-дуже амбітний інді. Прямо багато чого зроблено. Ти можеш лазити по такому? Типу анімації. Дуже прикольні. Don't go bright sun. Time to let the night in. Наспівує і наспівує, ну. Ой, щось хрустить, я сподіваюся, це не твої кістки. Legs are heavy. And film is not inviting. Так хрустить щось прямо солідне. Legs become too heavy. Hands become too weary. Down you go. І сяде зараз. It's not that Firewatch теж був scary. прикол, але з параноєю гравець починає боятися, а на ділі нічого. Небесне тіло. Хочу I подивитися. remember you. Це я пам'ятаю. Regis third satellite. Сателайт. А як мені вилізти тепер? Що ти сіла, всілась і все, далі ми не підемо. Ну і що? А, це вона згадує, добре. Astrogator, sir. Crew. Dr. Gorski, right on time. Any Провантажувалась We have a set of катсцена, я data думаю, from що the сидить. SS probe. Great. Якийсь звук схожий на початок пісні Касабіан. How's Клуб the Фуд. activity? 0, 0, and 2. So, less than nothing. Atmosphere? Nitrogen 78%, argon 2%, Решта carbon кисень, dioxide там за мною не 0, видно. methane 4%, the rest is oxygen. Wait, that's 16%. With oxygen concentration as such, there should be life. At least some microbes, and yet we have detected no Мильне traces. обличчя Yeah, далі. we'll get to that later. Let's finish with the probe readings first. Air radioactivity? It's virtually zero. In a word, a paradise. No radioactivity, no endospores, no bacteria, no mold, no viruses, nothing. Just the oxygen. If there are no living organisms on the continent, there shouldn't be this much of it. What if life develops on some other continents here? No, I doubt it. Insulation outside the equatorial zone is weak. You don't see how thick the polar ice caps were, Doctor. I can guarantee a minimum of 5 miles of ice sheet, potentially 6. That's true. There's more chance of something in the ocean. Some seaweed, algae. But why didn't life migrate to the land? Could be because of hard radiation. I don't think so. According to the probe readings, the ground activity is exceptionally low for this part of the galaxy. I wonder if some special kind of drought-intolerant evolution occurred here. That would at least explain some of the abnormalities. А буде там життя, Anyway, мені we'll здається. have to take a look under the water. First, it would be good to know what time frame we're working with. І анімація паперу Now for дуже гарна. geological analysis. It's a bit too early for mature conclusions, but this planet looks old to me. Such a fossilized egg must be at least 6 billion years old. Besides, the sun has seen better days too. It's almost a red dwarf. Any rare resources, forms, creatures? We can't expect such detailed data, sir. Not from this distance. Yes, we would have to explore the surface. Astrogator, what exactly are we looking for? The value of this planet. For now, it may seem like the pinnacle of nonsense, but I assure you that Regis 3 is not without worth. With all due respect, Приперлись на ту Astrogator, планету, яку I треба. have the impression you're not telling us everything. As always, Dr. Koval, your instincts are correct. Почали її Please, досліджувати. My goal was to maintain unimpeded research neutrality. There is indeed a very important factor of interest in this planet.
The Alliance. The Alliance? The Alliance? Correct. What do they have to do with it? Well, they've sent their most powerful unit here. But to our best knowledge, Condor's traversing a distant quadrant. Well, I'm not talking about the Condor. So, the Invincible. Good guess, Doctor. A steel behemoth with the power to produce billions of kilowatts in a split second, converting it into energy fields that no material body can penetrate, concentrating it into destructive rays as hot as stars that can reduce a mountain range to dust or evaporate an ocean, together with its crew of almost 100 men, professionals that are neither better nor worse than us. Well, I dare to say we're better trained, Astrogator. They are, however, unquestionable masters of propaganda. I know that some accomplishments they brag about are very much far-fetched, but the capabilities of the Invincible are not subject to doubt. And we as the scientific body should sever ourselves from the emotional and symbolic facade. In other words, we cannot ignore facts just because we don't like them, Mr. Koval. All right, but where do we stand in all this, together with our, may I say, not quite as numerous staff? Despite our modest forces, we still have a chance to gain a critical advantage over the Alliance, while avoiding confrontation. Okay, and how would we do that? Simple. We leave this planet before the Invincible arrives here. Which is when, exactly? Well, they're still far away. Astrogator, please, how much time do we have to conduct safe research? 13 days. There's no time to lose, then. I appreciate your eagerness, Koval. Dr. Crowther, do we need full gear? Definitely. Also, I caution you against taking off your helmets for a prolonged duration. This amount of methane is not neutral. Breathing the local atmosphere will lead to saturation drop, and you may start showing symptoms of mild brain damage, feel stupefied. But don't worry, not before an hour or even a couple of hours. I see. Dr. Gorski, will you program Artie to collect samples? Of course. Merritt, Crowther, please prepare for the surface. Назва написана в назві стріму. And what about me? You're staying on board, Doctor. А, щось не трапилось. This is not up for debate. I need you here. As you well know, there's not much work to do for a biologist on Regis 3, if any. То чому вона опинилась на планеті в результаті? Well, Хто if мені I was скаже, ordered я to хизик. stay, what the hell am I doing here? Залазь давай. Капець, який великий флешбек був. Коротше, вони лягли спати в цей гіперсон. Прокинулись, чорт знайде. А я хизи хто перекладав. Ну, поляки, напевно, і перекладали. Можна глянути, а можна якось зберегтись? Фоторежим тут відразу є, глянь. А я хизи, де воно мене зберігає. Oh, thank goodness. Ага, ще одна, глянь. Everyone's in the field. 2 крапочки. Воно коли тріщить, схоже на лічильник Гейгера. А воно все одно тріщить навіть в кишені. Яка фігня. This is Dr. Yasna reporting. Do you copy? I'm entering the campgrounds. Я думаю, що це або анлоки, Is anyone out there? табір досягнення отриманий. Oh, it's just an Androbot. О, робот. Здоров, робот. Androbot. Тут буде як в Alien Isolation. Стій, відведи мене до екіпажу. Давай стій, ну давай відведи до екіпажу. Androbot, guide me to the nearest crew member. Androbot, guide to people. Androbot, Бля. locate human. Damn. Арті. Це дисконтрол прибиральник. I'm reporting a robot malfunction. No response to voice commands. Cause unknown. Він зараз як вхапить, як почне бити. Добре, робот, чекай.
Хотів глянути, хто перекладачі, але титри дивитися до холєри, напевно, буде. Багато людей працювало. Хоча хизи. Зараз візьме його за руку, він як хапне її. Ага, ні, не хапне. Oh, maybe if I... RT? Default position. Ні, він не реагує. I don't know what's wrong with you, buddy, but you clearly don't want to cooperate. Можна жити. Hello? Anyone here? Фігова хатинка. Коваля шукаємо. Koval? Do you hear me? Ніхто не чує. І тут сам на сам з тобою. Ну, переклад тут якісніший, як в Алані, точно. Гостранер я не грав, тому не можу зацінити переклад там. Кожну цю можна зайти? Чи в цю можна? Hey! Anybody out there? It's Dr. Yasna. Риба. Crowther was correct. Life on Regis hasn't left the water. Koval also. He said something about it. О, ще один флешбек навернувся. Dragonfly, come in. Hello, Regis. Dragonfly here. Dr. Yasna at the radio. And Novik? Is his leg still bothering him? Yes, he's been resting in his quarters. We're setting up on the shoreline. It's late, but we still have time to examine the ocean floor. Gorski is preparing the probe for launch. We'll start research soon. Oh, one more thing, Yasna. Yes? It's beautiful here. The ocean, wind, А, він, sand, коротше, звабив її подивитися на краєвид. pinching and cramping just at the near side. Should I include this in my reports? I'm serious. I don't know about you, but over the years I've learned to hate the void. We do everything to go further, see more, take mankind one step closer to omnipotence, and then we can't even take a walk on land. As if enjoying everything that's around us was almost a criminal act. I understand how you feel, Koval. After all these years, I miss home too. Is it that obvious? I come across as, well, erudite, but at the end of the day, it's simple longing that speaks through me. Well, a little obvious. We have to examine the composition of the ocean, not the... Collect the mineral samples. Yes, that's right. Do you want to do the honors? Gladly. Probe in the water. I'm switching to manual. О, я не встиг, ля. Distance, 100. Як все крутиться, прикольно. Чомусь контрол нагадує віддалено. Ну от, механізми ці всілякі. 500. Трохи є. Damn me. Am I saying this right? Ну це космічне. Dr. Crowther, would you please have a look here? Of course. Just a second. It's like А, ну, a school of fish. This is... саме тому вона і попередила на планету, бо вона біолог. А вони знайшли рибу. Що, цей флешбек буде продовжуватись? Чи мені дають хвилинку на потрендіти про рибу? Чи навантажить просто щось? I'm here. About time. Here, take a look. What are they doing? They're moving away from us. From us? We're talking about an artificial robotic gizmo. Right from the probe. As soon as I swing it closer to them, do you see what happens? Is this normal, Yasna? What do you think? Риби не мають боятись машин. It's hard to speak of normality here, but animals are usually not afraid of equipment or anything they haven't seen before. Are you saying they've already seen probes? I've no idea, but their behavior suggests some sort of defense mechanism. Catch at least one for examination, then I'll be able to say more. Come here.
Come here. One more time. Got it. What did you do? I had to electrocute him. Wouldn't have caught it otherwise. I'm taking the specimen ashore. That's a fine one. There'll be plenty to dissect, ясно? Ми будемо різати рибу? Не буде вона нічого робити з тією рибою. Вже їй не до неї, каже, не до риби мені зараз. Тобто я міг просто оминути цей флешбек, просто не зайшовши сюди, і його мені б не показали. Або б чекали, не пропускали б далі. Вона б казала, я щось там пропустила. Я що за червоний прапор? Червоно-чорно-білий. Там якась емблема якоїсь риби. Де я заходив? А, воно з'єднано, так? Це ж все з'єднано, так? Що з тобою робити? Дивіться, що я щось пропустив тут. А, ля, прикол, здоров. Що ти сидиш тут мовчиш? Dr. Crowther, Я й надихався. didn't you hear me earlier? Doctor, is everything all right? Дурів. Привіт. Doctor, Ульо. please, look at me. Хай A report that I've located Dr. Crowther. He's in bad shape. I'm gonna examine him now. Хтось мене чує? Hello, anyone there? I repeat, Crowther is in a serious condition. Будемо тікати від доктора, зараз він скрімерне. Temperature normal. Pulse 2. O2 saturation is fine. Водички Nothing напився, мені physically здається, wrong with the тієї. doctor. Льо, His pupils respond properly. Look at my finger. No delay in reactions. Excuse me. Jasna, can you hear me? Astrogator. Finally. I've been listening to you for 2 hours now. My receiver is dead. No need to explain yourself, Doctor. I know everything. The transmitter was still working, so I heard your reports. You didn't have it easy. Wait, please. I need to reconnect. так, я забираю це собі. Триває, як це? Це ця трубочка чисто всі сигнали ловить? Testing 1, 2, 3. Можна я відійду від цього? Loud and clear. Do I understand correctly that the doctor's life is not in imminent danger? That's my initial diagnosis. Yes. Yet no response to verbal communication. None. Conclusions, Doctor? Ступор. Руйний газ. Ступор. Do you have any idea what's wrong with him? Akinesia, mutism, impoverishment of mimic movements, and reaction to stimuli. These are all symptoms of stupor. But it's difficult to pinpoint the cause of the disorder. We need to quickly perform a complete set of tests. Відпустіть мене від цього, я не хочу з ним в одній кабіні бути. Otherwise, I won't be able to say anything more. I'll prepare the infirmary. But first things first, Lander. Окей. We need to get you all on board. Everyone, not тепер? just Dr. Crowther. Okay, what should I do? Please look for the mission log. It should include crucial data about the crew's activities. We have 3 Будеш more people збирати. to find. Ля вже все наперед Still за need to мене designate знають. a place for the landing. Добре, якщо буду тупити, то хоч підкажете. Я був тут. Я його зміг не помітити.
Ага, журнальчик його. It's not a mission log, but it will do. Dr. Krauter kept records. Meticulous as always. What's in there? Угу. Нікель, залізо, манган, реально, багато всього. Велетенський нікело-залізний метеорит впав в атмосферу. Приніс життя. В принципі, як і на Землю, кажуть, життя прийшло з космосу. Морський. Dr. Gorski has moved away from the research sector to the west. Ah, that's right. You followed those deposits of metal. The most important thing is probably the landing coordinates. BA 2316. Noting. 316. Excellent. I'm uploading the data. Starting calibration. Are you looking for the detector? Yeah, just a sec. Got it. Please make sure it works. Та, працює. Навіщо? I don't understand why it wouldn't. It's a rather reliable piece of equipment. Like everything around that's already broken. І що? Touche, sir. Помпи. Okay, checked. I'm leaving the tent. О. Тут повітря ніяк не фільтрується, типу, вони закрились собі і... О, це ж не рятує їх. Від газів, присутніх на цій планеті. А як ця All штука? right. Now for the robot. It's unresponsive. Yes, I know. I'm currently trying to establish a connection. Can I help somehow? You must look for the others, Doctor. I'll take care of this myself. Get the tin head back on its feet remotely. And secure Krauter. I have everything I need. Just... Якісь проблеми? Is something wrong with the connection, sir? It's not working. I'm not sure why. There's a relay transmitter in the camp, so the signal should be strong enough. A relay? Yasna? What are you up to? One sec. I'm looking for it. What about the rest of the crew? You're gonna make them wait? Ну, ви праві. А що зависло? Ви літаєте? Що трапилось? Виліт, та. Непогано. Сподіваюсь, там був адекватний сейв. Угу. Розмріявся. Вона на Unreal Engine зроблена, до речі. Буде час вийти в меню. Ладно. Запускаю заново. Щось їй там трапилось. Вирішила вилетіти. Парарам. Запускайся вже. Можна скіпнути. А, зберігання атаки. Рос. Титри. Ну, не кредити вже видно, що. Серйозно? F пропустити. А воно не буде? Воно буде повільно, та? Небагато людей робили. Ті поляки. Шукаємо локалізація, та? Спеціальні дяки. Інвестори.
Видавництво 11 біт. Мені здається, в 11 біт є якась своя студія, яка локалізує. Support, development. Ні, це не те. Маркетинг, комунікації. Теж development. Не те, давай далі. Ні, не те, давай далі. Фінанси, адміністрація, спеціальні дяки ще одні. Інші круті колаборанти. Такі, мабуть. Жартую. Каст. Translation, будь ласка, перекладачі. Катерина Пітик там була. Я пропустив, але я зафоткав. Перевіряйте, кому там було потрібно, хто локалізатори. Не написано, що за студія, але, ну, скоріше за всього, це були ці. Скажіть мені, я вам скажу. Фрілансери. Скоріше за всього, це були перекладачі-фрілансери, а не якась конкретна студія. All right, now for the robot. It's unresponsive. Yes, I know. I'm currently trying to establish a connection. Can I help somehow? You must look for the others, Doctor. I'll take care of this myself. Get the tin head back on its feet remotely. And secure Krauter. I have everything I need. Just... Якісь проблеми. Is something wrong with the connection, sir? It's not working. I'm not sure why. There's a relay transmitter in the camp, so the signal should be strong enough. A relay? Huh. Yasna? What are you up to? One sec. I'm looking for it. What about the rest of the crew? You're gonna make them wait? Давай скажу, що не залишу. If the androbot isn't working properly, I can't just leave Krauter like this. He might hurt himself. Fine. Proceed as you deem fit. Передавач. Воно. I've got bad news. Our signal is far too weak to restart the androbot. A relay malfunction? Not exactly. It's completely fried. I don't think a sandstorm could cause such damage. Well, that's irrelevant now, Doctor. There must be a spare somewhere in the camp. Я туди не залізу, навіть якби був запасний. Тут будете. Я вже хвалив анімації. Дуже класно I намалював. have the extra relay. Excellent. The signal should be back as soon as it's turned on. Ніколи не втомлюсь. Передавач поблизу табору. Ніколи не втомлюсь хвалити анімації. Став. Прикольна штука. Ніфігово зроблено. Starlink поставили. I'm connected. Що працює? What happened here? Is it gonna work? We'll see. I rebooted the systems. А він чудово працював, поки ти до нього не підійшла і не спитала, а ти працюєш? Receiving instructions. Ugh. I don't know if the androbot should already be doing something. Is it still frozen? Yes, unfortunately. The positronic brain has correct readings. Receptors. Він щось робив, поки ти не прийшла сюди.
Мені здається, він налаштований так. Око Саурона якесь виходить. Нормас ідея дивитися на сон. Випалив би очі в реальності. Зараз буде битися. Я не знаю, мені здається, що це погана ідея. Досвід Alien Isolation підказує мені. О, запрацював. It worked. He moved. Finally. Artie should be walking now. Does he? His positional data hasn't changed. Well, you can see that he really wants to go, but still can't. Please check his legs. Could be the servo motor. Ah, that's it. Got you, you tin bastard. Thank you, Doctor. I won't hold you any longer. Go find the others while I finish here. That's an order. Yes, sir. Нащо я відкрив цей? Закривай. Він не ходить, типу, решту я виконаю сам. Дадіть решту екіпажу. Як там орієнтуватись? Іду сюдою, пройдусь. Мені чомусь підказує інтуїція. Чуйка, що треба сюди-туди походити в печеру, наприклад, зайти. Ось мене сюди тягне. Yes, now. Focus. What now? А що це так потемніло? Finally, it works. Crowter. Було перезавантаження. Careful. Робот зараз ще вб'є того чувака. Тут зовсім не так уже. Скоріш за всього, тому що тут був вулкан поруч, та попалило. А, зовсім інша планета далі. I found the area marked by Dr. Krauter. There's no one around. What do you think? Can we land the hopper safely here? I think so. Solid ground, a large flat area. We won't find a better place. Entry point? Will it be 50 meters? Air accessibility is paramount. Yes, it's relatively clean. You can send Hopper, sir. Huh. It looks like the rocks at the landing area. The ones drawn by Krauter. But the doctor marked a waypoint. I don't recall... It's just a sketch. No markings. Well, if so, we should do it. What would you call them? Кани. Близнюк. Хай будь кіст. These rocks are white as bones. Bones, then. Writing that down. Me too. One more thing, Astrogator. The bones are, well, literally almost white, unlike the environment around them. Yes, thank you. That's valuable information. Be useful in navigating. Зовсім інша планета, коротше, вже. Хоча... Ну добре, це стереотипи зоряних воєн, та, типу, одна планета, один біом. Oh, damn! I seem to have gone too far. I can see the field markings that Dr. Gorski left behind, and haven't found anyone yet. They all may have left the area as well. But before you move on, make sure to check the whole perimeter. As long as I'm here, let's see if I can spot someone in the distance. Right. Нічого немає. Це глухий кут. Anything interesting? Де ти бачиш щось інтересне?
А, можна сюди зайти. Ні. Unfortunately, no. I'm going back. Захекалась, да. I'm entering the research area. Clear for now. Tracker? Silent. By the way, what did they find here? Oh, right. You don't remember. A piece of metal sticking out of the ground. Sounds inconspicuous, but in this desert environment, it's a phenomenon. The artifact turned out to be too big to dig up, or to subject to chemical and spectrometric analysis. Dr. Gorski set out to investigate its source, to find some end. And? Did he? That I don't know, unfortunately. Це якась конструкція була, чи що? It's here. I can see the structure. I'm in the right place. Got someone. I'm following the signal. Музику змінили нарешті. Хоч щось інше. О, ніфіга собі. Цілі гейзери є, ну. There's something on the ground. It's a Кейс. journal. Журналка. Geological cross-section. Measurements. These are Marit's notes. She must be somewhere close. Must be. Research the entire area thoroughly. Маємо зосередитись на обох напрямках: хімічному аналізі води та геологічному бурінні. Союз космічної солідарності. СКС. Штаб-квартира міжпланетної співдружності, космічний департамент, сонячна система. Шановний докторе Маріт, це відправлено на останню міжпланетну конференцію. Ми б хотіли запропонувати підвищення до Ротора майбутній експедиції. Я собі, що цікаво. Підвищилась. Де ця штука? А, I think I know where I can find her. яким чином я на вищий рівень дістанусь? Нормас лазить. Наплічник. The signal's coming from a Castle backpack. That's concerning. Бекпек є, а її нема. Знайдіть. А вона там коротше. Аля, бекпек не видно на цьому.
I'm close, but I can't see her. Он лежить, все. She's Гігнула. here. I found her. What's her condition? Merritt! Merritt! Merritt, wake up. It's me. Wake up. Do you hear me? Dr. Merritt? No. No vital functions. А що ти їй відкрила цей? 1, 2, 3. Come on. 1, 2. Nothing. Don't do this to me, Merritt. Don't. Please. Я не здамся, так гігнула вона, я доволі давно схоже. Merritt. І ще тут не гігни. Нам ще грати далі треба. She's. I know. Doctor. Yes, sir. We have to find the others. Please give me a minute. Of course. Він знав, що вона гігнула до того. Закривай її. Everything will be fine. All fine. Що за звук? Що її вбило? Вона просто вмерла і все. Cover's next. Yes, I think so. You should be close. Чекайте зону роз... Do you think Koval? Let's not assume the worst. You'll find it, Doctor. Alive. I'm sure about that. О, в нього такий британський акцент, не те, щоб у всіх, але в нього Someone's here. ще щось є. Серйозно? Я на тій локації, до речі, забив на пошук оцих штук. Ну, бекпек, це я зрозумів. Дуже тяжко орієнтуватись, коли ці штуки не зникають. Oh no. Yes, sir. Status. І гігнули. He's also not moving. This doesn't mean anything yet. Koval, don't do this to me. А, живий. You're alive. Did you hear that, sir? Koval's alive. I didn't doubt it for a second, Doctor. What's his current state? Checking. Йому теж погано, так? Parameters normal, yet he's completely unresponsive. Я б не відкривав. Koval. His eyes are Теж. so empty. Just like Crowter's. Koval, what the hell is wrong with you? Are all the symptoms the same as Dr. Crowter's? He's calm. Calmer. Well, at least he's alive. Now listen to me, Yasna. The lander is on its way, but before you get Dr. Koval on board, I want you to do something. Yasna, I'm listening. please look around for his journal. Він його порвав. It's everywhere. In pieces. Not good. Koval was in radio contact with Dr. Gorski. Taking notes. That's exactly why it's so important. These notes may help us find our man. I'll go over them, but it may take a while. Huh. Have you found it? No, it's nothing about Dr. Gorski. Found them. Surprisingly accurate. He wrote down Gorski's every step. Great. Let's get Koval to the evacuation area. Can you carry him, Doctor? Won't be pretty hard in 1G. Вона понесе його Gravity серйозно. here should make things a tad easier. Навіть його на плече покладе і піде собі. Кишеню зараз запакуємо.
Got him. Ніфіга собі взяла. О, полетів. Мені його донести треба буде? The anthropomorphic Krauter is also on its way to the site. You'll meet shortly. The land is already descending. Damn. I have a bad feeling. It won't break into pieces, right? The descent is proceeding smoothly. Don't worry. Привіт. Взяли коваля на руці, несемо його до евакуації. І що воно, як воно? Ну нагадує щось середнє між Firewatch'ом і амнезією. Типу симулятор ходіння з діалогами. Get it. What could have led to all this? Krauter? Not the American. Ух, захекалась. An unprecedented degradation of equipment, recurring connectivity issues. It all has to be related somehow. On the other hand, how could it be? There's not much on this planet. Primitive life forms in the ocean, metal deposits in the ground. Although the latter got Dr. Gorski's interest. Ми ще доктора Горського не знайшли там. Це якась аномалія. It's crazy how everything's falling apart here. I don't know. Maybe we're dealing with some kind of anomaly. An atmospheric or magnetic phenomenon. Wouldn't something like that show on the О, charts? All those пролетів. measurements Gorski took. I remember. Maybe he made a mistake. Містейк почався з того, що вони висадились на невідому планету. Коли летіли на одну, прилетіли на іншу. Містейк був взагалі тут висаджуватися. Але без цього не працював би сюжет, запрацював робот. Сюжет не працює, то хоч робот запрацював. І мені треба всіх тут знайти, на, сідай. А вони ніякі геть взагалі. See you up there. Але це ще не всі. Only Gorski's left. We might have made it quite far. Agreed. Everything points to it. Але How анімації long I'll be дуже looking круті, for ще раз him? It might take похвалю. hours before I come back. We also don't know Gorski's condition, nor what he's going through. Ухі. Я й пішла по нього. Привіт, лавашику. All right. Dr. Gorski's next, but I'll be back from Merit as soon as possible. I don't want to leave her like this. You won't. I'll send the anthropomorphic. А, іди, Once робот. Dr. Krauter is safe, she will fly with everybody. Back home. Піший. До речі, робот з ім'ям прибиральника з Control. І прибиральник казала на Вейка. Лавашику, привіт. Де там був той Горський? Я вже не пам'ятаю. Підемо сюди. Він Ахті, та. А, ну, фінською Сем Лейк до нього саме як такою картавістю. Виходить, що не Ахті, а Ахті. Тобто там таке ах є у фінській мові. Не купував на релізі, але дуже сподобалась гра на демці. А я придбав, прикинь. Вирішив придбати. I'm leaving the excavation site. How did he come down? Але пишеться саме Ахті, так. I've got Gorski's signal. So soon? It's unlikely to be him. Насправді я ще ключик у розробників попросив, але вони мені не дали, тому я вирішив придбати. Фінська красива, але ніфіга не розумію, як вона працює, зовсім інша мова. Та я теж не розумію. Yes. Просто я дивився те кіно, що запаковане в грі. Там, де Лейк і цей Ахті. Здоровенькі були, привіт. Do we have time for this? It's for a good reason, Doctor. The probe could prove useful in the search. And besides, you'll see. Що це всі грають? Хто всі? Маркус в Соніка грає. Це вже дивно, що він не в МК грає, але... Буває і таке. Прикольно відкривається.
Okay. I'm opening the probe. Ні, я не фанат. Я фанат Turning the українізації. systems on. No, no, stop. Не Wait for my 11 біт. instructions. There's a button on the left side of the fuse box. Hold it, Не читав and then взагалі turn the Лема. dial again. Ті мої стрімерки. Now go ahead. Slide records. Два ока і рот. I didn't know we had access to them. You couldn't have known. This is not standard procedure. But as they Я say, не дивився extremis ще. malice, extrema Бляха, remedia. там нові карти є від Nvidia. У мене нова бюджетна картка від AMD, як нова, вже скоро рік. Let's take a look. О, це треба знайти, де це місце було, де вони сі. І що? Для чого мені воно таке прозоре? Що я шукаю? Nothing interesting. Should I be looking for a specific location? Date? The excavation site. 4th day of the mission. Рибу сфоткались. І бачили до того. Гумористична фантастика. Я б не сказав, що це супер гумористична гра. Вона мені більше нагадує якийсь горор чи що, розкопки. I recognize these structures. This is where they began to dig. Треба глянути на бюджетні ці карти. Що там вони? Мені здається, щось таке сяке. Точно поки не буду пересідати з своєї 12 hours passed. на Three іншу. crew members are still there. Dr. Gorski must have left У already. мене We грошей lost нема. contact shortly thereafter. Не про цю гру, а загалом. Ну ця гра, до речі, і не повністю на його творах заснована. Це The якби probe followed him. надихнулись і зробили щось своє. Going after those metal structures. Yes, that's what I meant. What's next? Гумористичне, ну може і почитав би. Шум. Last slide. There's mostly Go away. noise. Nothing in particular stands out to you, Doctor. They were digging and suddenly, poof, people are dead. No need to shout, Astrogator. I'm just letting you know what I see. That's all. Hang on. An absurdly high electromagnetic field reading. That's something. Sort of. What are the earlier readings? Checking. Що далі? Still high in the slide just before. And earlier, quite normal. Фотка з рибою, звісно, прикольна. Що ми шукаємо? Все, закінчились фотки. Відпусти мене грати, будь ласка. Уранові вуха. Це про мешканців жовтих вод. Це про Білорусь. Коли перечитував, то зрозуміло, що про Росію. А, бляха. It happened in a matter of seconds. But there's nothing except dunes. Sand, a few rocks, a shadow, Shadow. another sandstorm, I guess. Ну, коротше, якщо мені розробники ключик дадуть, бо я ще їм надіслав, вони мені дали ключик, то я, можливо, ключик або розіграю, або просто так, типу, викладу. Щоб хто перший візьме, того й буде.
Або заникаю десь в новинах. Мені дуже подобається це, але це дуже нечесно, типу, до людей. Зазвичай перший, хто дивиться, всі її знаходить ключики. Тому нема сенсу ховати багато I've ключиків. got it on my По radar. Now досягненню. I can give commands to the probe. And Але я думаю, не what дадуть. do you see? Мені взагалі рідко ключики дають. Is it working correctly? Що я шукаю? І що я шукаю? Він працює. If you run it on manual steering, sir, then it works just fine. That's exactly what I'm doing. You have a keen eye. I'll put it in auto mode. From now on, it will follow you, Doctor. Якщо так треба. If it's useful, then okay. You don't like machines, Yasna? I don't like being followed. 1 second. That's odd. There's no data in the probe's memory. No ID, no nothing. Do you want to give it a new ID? Name it, basically. After all, it'll be with you for a while. So, what's it going to be? Хай буде старий ідентифікатор. Ідентифікатор. Please use your old name. It was Olga, Olga. if I remember correctly. Makes sense, given that it's still the same probe. Княгиня Ольга. Now, a few more tweaks, and you'll have a flying measurement center at your disposal. Ну тут теж поки не прямо щось зрозуміло. I don't see these metal structures anywhere. Але дуже The only красива surface гра. structure Ну, reported YouTube, was from the напевно, excavation area. гризе всю The rest is якість. underground. The detector's measurement is very clear. I'm going straight on. No crossroads, branches. Not yet. Just one thick, tangled vein. Huh. I guess I found the first point. You guess? We have to be sure, Doctor. Well, I'm at the first clear branching of these structures, such as reported by Dr. Gorski. All right. What happened next? He followed the branch to the right. Another thing he reported was a massive vertical structure. Нещадно. Немає ніякого, пощади немає. Об'єкти розгалуджуються під землею, перевіряє праве. Масивний вертикальний зразок, він виступає над поверхнею. Водойма, підземні об'єкти. Поки що найбільший всередині пагорба, 150 метрів, позначено прапорцем. Видно точки 4, азимут 350, дистанція 200. Знайдіть доктора Горського. А в мене ж є цей, та? Прям поруч в коло. Десь я зараз буду віддалятись. Так, прямо тут щось є. Прямо тут, туточку. Те саме. І це ти! Ти не Hi, Olga. здоров. Зафоткала. Напевно, робот, та? Крапочкою. Тоді я не бачу сенсу в використанні цієї штуки, якщо вона, типу, показує занадто багато непотрібних цих. Whoa, hey! Easy there. О, я правильно ще йду. Добре, ще мені нагадує Alien Isolation цією штукою трошки. Але це зовсім інше призначення цієї штуки. The Але... structure from the notes, it fits the description perfectly. Well done, probe. Olga. Right. Well done, Olga. You're useful after all. Тепер я хочу собі зонд. Now I think I'll apply for my own.
As soon as you find Dr. Gorski, I'll see to it myself. All right, how about that point? What does it look like? What caught the doctor's attention? Будівельне арештування металевого стовпа, органічний, але з металу. Будівельне арештування. Looks sort of like scaffolding set up underground. Inside the ground, actually. An unusual structure shape? Definitely. Do you think someone actually built it? Well, it's a far-fetched theory, but seems so. The next point, the third one, is a metal bundle running along the bottom of some water reservoir. Interesting. Water An object reservoir. as such should be easy to locate. Британські акценти. А ну. Що, тут більше немає куди йти, це все? Не можна сюди нагору йти. Але тут немає цієї штуки. Є. Шкода, що тут не можна просто засейвитись. Можна подивитись, коли воно зберігло останній раз. 19:59. Так давно. Знову співати почнеш? Закінчилось? Ні, ось ще йде досі. Ставок. There's the water. Та штука воду збирає? Водопровід. As expected. It's at the bottom. Before you ask, sir, there's little to say about it. All right. So how many are left? 2 points. Or at least that's what he told Koval. What he did next, it's hard to assess. Well, the battery and the detector last for only a few hours, so he couldn't have gone much further. The fourth point is a structure that fills a rock massive, on top of which he found surface structures. Sounds like a crucial node in this whole system. Привіт, слава Україні, як гра? Ну прикольне, нестандартне. Ну як нестандартне? Можу притягнути за вухо, що схоже на трошки на амнезію, трохи на Firewatch. Загалом симулятор ходіння з діалогами. Тут поки якогось такого прямо ось. В амнезії були втікання від цих, від монстряків. За годину 30 ніяких ворогів ще не з'явилось. I should move. Oh, there's no time. Чоботи. Gotcha. I found his tracks. Finally, some tangible evidence that he was going this way. Good. It's downhill all the way, Doctor. I wouldn't be so sure, Astrogator. Я, до речі, зафоткав, хто перекладав. 100 meters. Там не вказана якась команда. Definitely uphill. Певно, я скоро дожину. Раптом я його не знайду. What if I don't find him at all? You will. Just follow his tracks carefully. According to our records, it's been no more than 6 hours since he was here. Think about it, Doctor. Think On a about. cosmic scale, it's nothing. Well, on a human scale, it could mean the difference between life and death. I think we have the fourth point. I confirm. It's the fourth one. I see our flag. Лава? А, ну та, вулкан же ж був. Лава так собі намальована. Уж стрибати через лаву? Серйозно? Ніфіга собі ти самогубця. Вулканолог досягнення, неймовірно.
До перекладачів. Я думаю, що це не якась конкретна студія, а кілька фрілансерів. Тож, не сказав, ну виглядає прикольно здалеку, але я б не стрибав через лаву, типу. The structures undergo noticeable changes here. If it keeps growing at this rate, I don't know what I'll find at the end. What kind of growth are you talking about, Doctor? Depth, width, complexity level? In every aspect. Interesting. Do you think these veins lead somewhere? To something? I'm leaning more and more towards that conclusion. But I can't tell what we might expect at the end, if it ends at all. Я ж в інший бік. Коротше, напевно, давайте на цьому я поки закінчу. Запис буде на Дмитрових нумограях, тут запису не буде. Звідси я його приберу, щоб YouTube не думав, що я якийсь там стрімерчик. А й відео краще просто. Тому ще раз дякую, що дивились. Побачимось в інших місцях інтернетів. Пока. Бувайте. I'm still here, if you're wondering, sir. It all just takes longer than expected. I know the situation. No need to explain yourself, Doctor. We're in this together.